Вітаю, Одещина. Вночі ворог наніс ракетний удар, випустивши 7 ракет по одному з селищ області. Постраждало 6 людей. Зруйновано 3 житлових будинки, ще декілька будинків та об'єктів інфраструктури були пошкоджені. Хочу зазначити, що людських жертв вдалося уникнути тільки завдяки тому, що усі мешканці під час повітряної тривоги прослідували у сховище. Саме це врятувало їхнє життя. Тому пам'ятайте про дії під час повітряної тривоги та не ігноруйте її. Обласною комісією з питань техногенної екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій було прийнято рішення про виділення коштів з екологічного фонду для фінансування примусового поповнення озер Катлабух та Китай водою з річки Дунай. Це дозволить покращити екологічну ситуацію в регіоні та вирішить проблему пересихання прилеглих річок і озер. Бережіть себе, тихає всі ночі, все буде Україна!